На Краматорському стадіоні «Блюмінг» пройшов турнір пам'яті Ларсена – співака, волонтера та гравця футбольного клубу «Маестро». Він об'єднує найяскравіших зірок естради, кіно, телебачення та бізнесу, небайдужих до цього виду спорту. Его сбила женщина, обладающая лицензией врача, хозяйка какой-то мини-клиники, которая не оказала ему помощь. Он в клинике скончался. На концерте памяти Ларсена мы выступили с инициативой, чтобы предложить городу артист, который воевал за освобождение Краматорска, который выступал, он тогда забил 3 мяча. Краматорський міський голова Андрій Панков нагадав, що Ларсен для Краматорська, так би мовити, не чужа людина. Я не просто с ним дружил, это в тех условиях и в то время, в которых мы с ним познакомились, то и через что прошли впоследствии, я считал его своим родным братом. Много времени я у него в военной палатке провел, много времени он у меня дома прожил, поэтому для меня эта трагедия была как трагедия, связана с моей семьей. Тим часом гравці перед матчем не хвилювалися, кажуть, що попри щільний графік, час на тренування мають. Тренуємося ми два рази в неділю. Утром, несмотря на то, що всі думають, що артисти лодері і безробітні, да, це так, але ми, як лодері і безробітні, можемо тренуватися в 8:45 утра, во вторник і п'ятницю. У нас зараз є новий тренер, виконуючий обов'язки тренера. Фозі Олександр Сидоренко, він був недавно травмірований і поки відновлюється, взявся плотно за підготовку к турнірам подобного плану. Що стосується футболу, ми теж всі болеємо, звісно, за чемпіонат Європи, дивимося. Недавно Фозі презентував нову книгу, після якої ми дивилися футбол, радувались, вижили всі. Сама ж гра пройшла фактично в одні ворота. Поліцейські нічого зробити не змогли. Дуже хороше свято зроблено для людей. Гра, звичайно, є цікава, тому що багато приємних людей, знаних людей і облич, які хочеться бачити. Бачити в стороні друзів, приятелів, з якими можна поспілкуватися, до яких можна в досить простий спосіб дійти, поговорити і відповідно отримати масу позитиву. За командою ФК «Маестро» граю около года, чуть больше года. На тренировках я уже забил 142 гола. Хотя я говорю, я не футболист, я баскетболист. Я с 14 лет занимаюсь баскетболом. У меня своя команда по баскетболу, команда «Джижула Мьюзик», там любительская команда. Вот. А футбол мне легко дается. Тоже беговые качества нужно иметь, нужно высоко прыгать. Это я половину своих голов забиваю головой. Это мне тоже, опять же, баскетбол помог. Ну и плюс какой, знаете, всегда сложно кого-то переучивать. А я пришел, сказал, я ничего не знаю, учите сначала. Все. Рахунок матчу 2-0 на користь «Маестро». Меморіал Ларсена, можливо, стане традиційним.